Від відділу з питань надзвичайних ситуацій Бродівської райдержадміністрації надійшов сигнал, що на трасах Київ-Чопі, Броди-Тернопіль напружена ситуація. На міжнародну автотрасу кинуті всі сили бродівських автодорожників, а з Бродів до Тернополя і взагалі закрили рух. Ще на Тернопільському перехресті всіх водіїв попереджає ДАІ. Відпускаємо тільки транспорт, який їде до Підкам'яня, великого і транспорт обмежуємо, також не пускаємо. Там працює техніка зараз, пробують розчистити дорогу, така інформація на даний час. Трохи за межею Бродів ніщо не віщує про стихію, яка збиває з ніг. Відносний спокій на дорозі триває до села Гаї. Трохи далі, за Гаями Дідковецькими, потрапляємо в інший світ. Тут дме так, що здається ще трішки, і вітер підкине кудись у височинь. Не видно межі між небом і землею. Суцільна стіна снігу при штормовому вітрі 35 метрів за секунду. Цьогорічна зима знову влаштувала випробування і автодорожникам, і водіям. Критичною часовою точкою став полудень 31 січня. Без доїзду залишилося 23 населених пункти району. До 5 ускладнений проїзд. Через декілька годин відімкнулася електропідстанція у селі Суховоля. На даний момент ми знаходимося на автотрасі Броди-Тернопіль між селами село Гаї Дідковецьке і Суховоля. Намагаємося проїхати, але проїзду немає. Поспілкувалися з водієм, який застряг в снігу. Ми їдемо під камінь. Їхали в Підкамінь, проїхала машина, маршрутки їхали, зародили, мусили з'їхати. Або вони би стали, або ми. А вас не попереджали, що тут немає проїзду? Ні, є там, да, і стоїть, попереджали. Але... Ви ризикнули? Так. І що? Да, їдемо далі. Мусив їхати. Надія на кого тепер? Може, хтось витягне? Якийсь, може, буде МЧС, ні? От, я думаю. З протилежної сторони вже повертається бригада працівників Бродівського РЕМу, яка відновлювала енергопостачання на підстанції біля Суховолі. Незважаючи на очевидні труднощі і застереження, ризиковані водії прориваються в сторону Підкам'яня. Годину назад то був проїзд, зараз вже немає, бачите. Ясненько. Як надіятися проїхати? Ну, думаю, їм зараз проїдемо, бо мені людей треба зараз назад вести на роботу. Ясно. Добре, дякую, щасливенько вам. Неподалік асфальтного заводу приватного підприємства «Нара» – жертва боротьби зі сніговою стихією «БАД», який чекає на запчастину, що мають доставити аж з Дрогобича. Навіть така потужна бронетехніка не витримує навантаження снігу, штормового вітру і льоду. Траса Київ-Чоп станом на 16 годину 31 січня у межах Бродівського району є проїзною. Щоправда, над цим завданням трудиться більшість снігорозчищувальної техніки філій «Бродівська ДЕТ» і «Райавтодор». Водії, що прямують зі Львова, діляться враженнями від поїздки. Хіба з Олиська до Ясинова, може трошки далі, там є перемети, так вітер перемітає, але їхати зрештою можна, проблем не бачу. Чи є десь пробки? Жодної не бачу. А фур не зупиняють даїшники? Ну тут біля Бродів, хіба на виїзді з Бродів, а так зрештою там можна рухатись, там є техніка важка, вона чистить, там проблем немає зараз. Кажуть, що зі Львова обмежують рух великогабаритного транспорту, зокрема такого як фури. Чи правда? Ну, я їхав, такого не бачу. Зрештою, такого не було. Угу. Було вільний рух, досить нормально. Можна їхати, асфальт сухий, нічого такого небезпечного немає. Тільки отут ділянку, Олисько, Ясенів хіба і все. А снігоприбиральну техніку бачили по дорозі? Так, і в тому напрямку дві полоси гарно чистять. Є і пожежники, і МЧС, і військові. Втім, незважаючи на відносний спокій на міжнародній автотрасі, ДАІ думає про обмеження руху задля убезпечення водіїв від снігового полону. В населеному пункті Ясенів є дуже сильні перемети, і напевно, що будемо обмежували, поки що великоваговий транспорт весь відставили в сторону, і скорше всього, напевно, що буде зупинка повністю, якщо не будуть, не дадуть ради з тими переметами. Угу. А яке місце стоянки для фур? Місце стоянки, де можна попити чаю теплого, тут у нас є, от є дорожні сервіси, які можна зупинитися і машину поставити десь, щоб було під охороною, і наряди тут будуть постійно дежурили, бо хлопці всі задіяні, всі на роботі. Чи діють якісь державні пункти обігріву для водіїв? Так, діють МНС, є люди, які з МНС, і так же само маємо із собою взяли там для обігріву, хто хоче чаю попити. І це. Де розташовані ці пункти обігріву? Розташовані буде зараз, розташовано на об'їзді Бродів. Тут і буде, якщо ми перекриваємо повністю, то буде зараз якраз і сюди під'їдуть. Це буде намет чи що це буде? Та, якщо буде виставляти, напевно, МНС, скоріше все, що буде виставляли намет.